захоплений. Нема другого, як ти, Єсу, такого могутнього, як ти, як ти. Нема другого, такого Бога, такого чудовного, як ти. Нема другого, такого Бога, такого чудовного, як ти. Стою в захопленні. Нема другого, як ти, Єсу, такого могутнього, як ти, як ти. Нема другого, такого Бога, такого чудовного, як ти, Єсу. Нема другого, такого Бога, такого чудовного, як ти. Один і ти єсть, і твоє ім'я. Можеш все змінити ти, можеш все змінити ти. Один і ти єсть, і твоє ім'я. Можеш все змінити ти, можеш все змінити ти. Один і ти єсть, і твоє ім'я. Можеш все змінити ти, можеш все змінити ти. Один і ти єсть, і твоє ім'я. Можеш все змінити ти. Нема другого, такого Бога, такого чудовного, як ти. Нема другого, такого Бога, такого чудовного, як ти.